темных лесах. Тень звера зауважу, серцем чую кожний крок, а тянуться у очах у гэтым пустым свете. Гульня на велестве, шукаю выход. Гульня на велестве, дорога няроўная, вори спрабуюць узяць. Моя надзея тут згребы, я змагаюся як ваяр, дажыўчы дзень за днём. Таемныя сховы шукаю, ад ворагаў бягу, веру сэрцы маім у гэтай гульні веру.
Привітання усім поважені сябри і гості мого каналу. В ефірі Дід Бородет. Ми притягуємо кульмінне розповідання. Привіт, ночной. Сподіваюся, мене чувати добре. Ці гульню криху повяличить. Як гульню чувати, не чувати. Треба повяличить, не треба. Треба поспати. Привіт. Здоров. Ви крас цей скіл прокачаний? Стрим почнеться со сну. Йди всередину завтра, щоб дощ лупаний. Кажи. Крафт цей хендмейд, чи як його прокачаний? Да. На, будь ласка, зроби. Це в мене не виходить. Ну, думаю, до поляны сходить, Ні, а щось воно добить просто карму до всередину 500 впадає. и пойти качать рыбалку. Поняв, це буде. После Там этого. Там тільки цей треба. Зараз отоспится персонаж на поляну, Вроді добью би, до вроді 500 так, и що тільки в резентись, все пойду зараз качать рыбалку. А у тебя какие планы? Там можливо треба ще скотч і скорняк. Навіть. Та не пише в цьому. А ну кинь його на землю, у мене скорняк є, зараз спробую. Он скотч ще візьме. Подивись, чи хоч є меню крафт. Ну, покуль я сплю. В принципе, покуль хотя он зараз выспится, можно легче песенку поставить. Песня была шутна на початку стрима.